Всім привіт! Хочу показати маленьке відео, як устранити скрип багажника Chevrolet Vechette. Скрип ляди багажника. Закриваємо ляди. Такий скрип виходить у нас. Я вже змащував, надовго воно не допомагає. На недільку і все. І опять, якщо часто відкриваєш багажник, опять починає скрипіти. А скрипить воно чого? Просто отут, де всі стики сходяться, от видно, вони змащені. Воно там вже вироботка металу. І воно метал по металу треться і скрипить. Що я хочу зробити? Це я зняв вже одну тягу. От видно, от сидіння з цієї сторони. І зняв одну тягу. От висить. Зараз її покажу. Підіпру кришку. Падає. Кришка тяжова. От це тяга. Ось така вже тут вироботка, як видно. Бачите, на цих елементах що труться. Є вже вироботка. І вони труться. Що я придумав зробити? Придумав отакі обрізати кусочок шлангів, понадівати на ці місця, що труться тут. Отак, щоб воно, виходить, крутилося по цьому шлангу. Ну, по шлангу крутилося і вже терти не буде, виходить, буде прокручуватись. Зараз ми спробуємо його зробити. Зараз поріжу шланг, вставлю на одну і покажу. Отак от нарізав шланг, повставляв сюди шланги на цю сторону і на цю сторону. І зараз будемо вставляти, щоб шланги були на, виходить, не сповзли стиків отих. Що тут виходить? От сюди, щоб попадали, ніде не сповзали. В цих місцях, що вони труться. І так само там. Зараз ставлю тягу одну і попробуємо. Отак, поставив вже трубочки шланга. Зараз покажу. Тяжко вставляється. Ну, фокусується щось галімом, блядь. От видно, є трубочки. О, на тягах стоять. Сюди на цю сторону, так само на тій стороні повставляв. Зараз послухаємо як. Вже так не репить, як робили. Чуть як то є якийсь там. Ну вже такого скрипа крепкого, як був, вже немає. От так вже. Хорошо опускається, піднімається, як було. Так що можна ставити так трубочки туди. І не буде скрипіти. Ще хотів показати, як запаску, придумав запаску вже разом. Це рідна запаска, просто там балон вмісто запаски, виходить, газовий. Он запаску прикрутив на дві шпильки. Дві шпильки взяв. Вже покажемо. Сідушку розбирав повністю. На цю сторону шпильки там вставив шпильки і пластину, бо сідушка всередині ребриста виходить такими квадратами. Два отверстия зробив, дві шпильки. На пластину поприфачував, щоб вони не прокручувалися. Вставив сюди і з цієї сторони я під запаскою, виходить, їх прикрутив теж гайками, зажав, щоб вони не крутилися. Ось так. Під колесо підкладаю возле кузова поролони куски. Щоб не теро, бо воно це ребро жорсткості тере, виходить, і сідушка грає, як хтось сидить, то репить. А так поролон підклав з двох сторін і все нормально, не репить. Гаєчки приварив такі проволоку, виходить, там шестерка, десь п'ятерка, шестерка. Позагинав, щоб без ключа відкручувати, рукою взяв собі. Легенько треба, відкрутив, відкрутиться хорошо собі. Треба, зажав. На дві шпилечки зробив. Ось так і тримається.
Все, всім спасибо. Пока.